Новини на першому діловому у студії Анастасія Марченко. Добрий вечір. У разі повернення Конституції 2004 року опозиція не зможе сформувати Кабмін. Про це заявив глава фракції партії регіонів Олександр Єфремов. За його словами, це неможливо, адже депутати з опозиції обиралися за чинної тоді Конституції 1996 року. Нагадаю, голова Верховної Ради Володимир Рибак допускає, що розглядати конституційні зміни можуть на засіданні 20 лютого. Віктор Янукович ще не озвучував конкретних прізвищ на посаду прем'єра, заявив тим часом Володимир Рибак. Водночас він додав, президент розглядає кандидатури і від опозиції, і від провладних сил. І вже цього тижня має подати свій варіант на розгляд Верховної Ради. Міжбанк закрився зростанням долара на 6-7 копійок до 8,86-8,89 гривень за зелений. Євро зріс на 8 копійок до 12,13-12,18. Рубль суттєво не змінився. Українців меншає. Чисельність населення за грудень скоротилася на 13 600 людей до 45 мільйонів 426 тисяч. Так підрахували у Державній службі статистики. У містах нині проживає 31 мільйон 336,5 тисяч людей, у селах 14 мільйонів 890 тисяч. На контрактну армію Україна може вже цього року. Про це заявив виконувач обов'язків міністра оборони Павло Лєбєдєв. За його словами, у 2014-му на службу планують прийняти 7 тисяч військовослужбовців за контрактом. Міністр зазначив, сьогодні контрактниками вже укомплектовані військово-морські сили та високомобільні десантні війська. Ітог прошлого року – прирост. Було прийнято на контрактну службу 12 тисяч военнослужащих. Это позволило довести уровень комплектации вооруженных сил до 69,6%. Закарпаття опинилося серед антилідерів за продажем ліків, які не відповідають контрольним вимогам. Після перевірок фахівці забракували третину медичних препаратів із тамтешніх аптек. У цій лабораторії тестують медичні препарати. Спочатку перевіряють сертифікати якості виробника, потім хімічні характеристики ліків. До вмісту речовин тут претензій майже немає. А от з дотриманням правил маркування, упаковки та зберігання далеко не все гаразд. Третину препаратів ми забракували. Що стосується, наприклад, імпортного і вітчизняного, так само ми це проаналізували. Співвідношення проаналізованого до браку практично один до одного. Там було 31, а там 33. Я рахую, що це є, нема такого, що якісніші імпортні або якісніші вітчизняні. Через невідповідні зразкам закарпатські аптеки торік оштрафували на понад 100 тисяч гривень. Щоправда, виробники та постачальники можуть відшкодувати ці кошти. Аптека подає претензії до оптового постачальника і в них йде вже процес до заводу виробника. Тобто є цепочка відшкодування. Вже інша справа, чи суб'єкт користує, чи аптека користується цією цепочкою, чи вона просто бере ці витрати на себе. Контроль за обігом медикаментів цього року вирішили посилити більшість областей України. Приміром, на Луганщині, де виявляють чи не найбільші обсяги фальсифікату, нині запроваджують онлайн-стеження, яке дозволить побачити весь шлях кожної упаковки – від поставок в аптеку до споживача. На Чорнобильській АЕС помилилися у підрахунках. Консервація трьох блоків обійдеться у 385 мільйонів гривень, а не у 385 мільярдів, як зазначали раніше. Про це повідомила прес-служба станції. Роботи за проєктом виконуватимуть по черзі за відповідними технічними вказівками. Споруду та корпуси, що містять радіоактивні речовини, повністю розберуть на будівельні конструкції. В Україні відновлено електропостачання у всіх населених пунктах. Про це заявив виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра Олександр Вілкул. Нагадаю, через вітер, хуртовину та низькі температури знеструмлені були 1605 населених пунктів у 17 регіонах. Нині через потепління та руйнування льоду на річках місцеві органи влади вживатимуть превентивні протипаводкові заходи, щоб не допустити підтоплення територій, сказав Вілкул.
Снігу не буде. Синоптики тішать, істотних погодних змін в Україні цього тижня не передбачається. Мокрий сніг падатиме хіба що на півночі, та й то лише вночі. Решту ж країни чекає дрібний дощ. Вдень переважатиме плюсова температура повітря, в середньому 3 градуси тепла. Вночі вона опускатиметься до мінус 3. Дещо тепліше буде на Закарпатті та в Криму – від 9 до 14 градусів тепла. Протягом тижня лише окремі дні обійдуться без дощу, а так буде зовсім слабкий дощ у більшості днів. Якихось небезпечних природних явищ в місті Києві та на Київщині ми також не очікуємо. Японці потерпають від аномальних снігопадів, які накрили майже всю територію країни. Товщина снігового шару у деяких регіонах досягає 115 сантиметрів. Востаннє таку зиму фіксували 1913 року. Синоптики прогнозують рясні опади до кінця тижня. Жертвами снігопаду в Японії стали вже 20 людей. Понад 1500 отримали травми різного ступеня тяжкості. Люди скаржаться на численні переломи, вивихи та обмороження. Я зайвий раз боюся виходити на вулицю, адже зараз це вкрай небезпечно. Я неодноразово падала та отримувала синці. Крім цього, перебої з транспортом. На дорогах трапляються багато ДТП. Зима цього року дуже сувора. Через стихію скасували 740 авіарейсів, як внутрішніх, так і міжнародних. Потяги рухаються з багатогодинними запізненнями. На автомагістралях численні затори. 10 тисяч японських родин залишаються без світла і тепла. Навала снігу обірвала лінії електропередач, обвалила дахи будинків. Для нашої країни це дійсно рекордні снігопади. Вони забрали життя багатьох громадян, які загинули в ДТП та через обвал будинків. Крім цього, негода вже завдала мільйонних збитків. Влада всіляко допомагатиме якнайшвидше усунути наслідки стихії. Для цього з бюджету виділять необхідні кошти. Метеорологи пояснюють такі аномальні снігопади глобальними кліматичними змінами. Мовляв, недбале ставлення людей до довкілля й призвело до природного гніву. Синоптики радять японцям запастися терпінням, адже снігопади триватимуть ще тиждень. Та закликають не виходити з дому без нагальної потреби. А на південному заході Китаю другу добу не припиняються масштабні лісові пожежі. Вже понад 45 тисяч гектарів насаджень згоріло. З вогнем борються 800 пожежників, задіяли 30 одиниць спеціальної техніки. Ситуацію ускладнюють сильні вітри, через що стихія швидко шириться. Рятувальники побоюються, що полум'я може дістатися населених пунктів. Зараз місцева влада розглядає можливість евакуації місцевих жителів. Тисячі розгніваних фермерів Таїланду намагалися штурмом взяти резиденцію уряду. Аграрії прорвали живий ланцюг правоохоронців, проте захопити приміщення їм так і не вдалося. Головні вимоги протестувальників, аби урядовці впровадили нові ефективні реформи в сільськогосподарській галузі. Також демонстранти закликають розрахуватися за субсидіями за рис та вирощування тварин. Держава не погасила заборгованість із 2011 року. У свою чергу представники влади заявили, що зараз не можуть виконати всі зобов'язання, оскільки нинішній уряд має статус тимчасового. Людей це обурило ще більше. Мої діти помирають з голоду, політики нічого не роблять, лише дають обіцянки, а потім виправдовуються, чому їх не виконують. Тільки можна це все терпіти, нам потрібні гроші. На цьому поки що все. Залишайтеся з нами, вдалого вечора.